Дитяча мрія, роки тренувань і титанічні зусилля. У підсумку Мукачевець Ігор Капура став світовим рекордсменом. Майстер спорту України з кіокушинка і карате та відомий тренер встановив рекорд Гіннеса. Як тренер, з ним приємно спілкуватися, він все дуже гарно об'ясняє, все зрозуміло, цікаві заняття дуже. Звісно, що хотіла би досягти таких результатів, як у мого тренера, він мені дуже подобається. Думаю, хочу досягти результатів, які тільки зможу через свої сили. Тренер наш найкращий, тренування проходять дуже добре. Я вірив в нього, що в нього це вийде. Ми дуже всі вірили всім клубам, що в нього це вийде, і ми дуже цього хотіли, і ми дуже раді, що в нього це вийшло. Я прийшов із своїм онуком, він займається у нього карате. Ми прийшли сьогодні підтримати і вчителя, і колегу. Хочеться сказати, що він великий молодець, це дуже непроста справа. По-перше, він прославив Мукачево на весь світ. Дуже відрадно, що він задав, чому він присвятив цю перемогу. Він присвятив нашим прекрасним захисникам вітчизни. Він не сказав, що його особисті амбіції на першому плані. Ну і я думаю, що найкраща мотивація для його вихованців. Захід розпочали з молитви священнослужителів, опісля вихованці Ігора Капури продемонстрували свою майстерність та показові виступи. Ми не побачили жодного пошкодження дощок, жодної тріщини. Тож я не бачу перешкоди для того, щоб спортсмен Капура Ігор Петрович приступив до встановлення світового рекорду. Отже, 10, 9, 8. Найбільш хвилююча хвилина – 60 секунд, за які рекордсмен зумів розбити ногою 198 дошок. Товщина однієї – 2,5 сантиметри. Офіційно засвідчуємо, що новий світовий рекорд встановлено. Дуже здивований технікою, грамотною технікою Ігоря Петровича і діла до роботи. Значить, було розбито 198 досок. Товщина трьох досок становить 7,5 сантиметрів. Це дуже гарний результат і дуже гарний рекорд. Я думаю, що багато років ще комусь треба буде до нього доходити. Плани на встановлення світового рекорду в мене з'явились після того, як я встановив рекорд країни в 2018 році. І після цього моменту я почав активно готуватися, відпрацьовувати швидкість удара і силу удара. В цілому, перед мною стояла така мета – розбити 200 дощок. Ну, сьогодні мені вдалося 198, тому що коли я декілька спроб зробив, коли ламав дошки, декілька були такі тверді були, що я трошечки вертався для того, щоб показати, що я спроможний розбити ці доски. Також я хотів би подякувати першому кабельному телебаченню. Вони, як скажуть так, закатали рукава, повністю підключились до цього світового рекорду, повністю. Ми
практично, ну, якщо не кожен день, то через день зустрічалися, обговорювали, знімали цей ролик для того, щоб людям було цікаво подивитися в цей час. Підключилось радіо «Захід FM+» для цієї події. Теж все це озвучилось. Ми були в студії, спілкувалися, доводили до людей інформацію. Я тільки кажу їм велике дякую. Попередній світовий рекорд був встановлений британцем, який за хвилину зумів розбити ногою 49 дошок. Відтак Ігор Капура випередив його у майже 4 рази. Каже, зупинятися на цьому не збирається, тож уже за рік здивує всіх новим успіхом, яким поки лишає в таємниці.